Давно вони були вже в нашому ефірі, тож назбиралося до вас чимало запитань від наших глядачів. Почнемо. Ірина Малуняк запитує: Скажіть, будь ласка, пані Софія, чи плануєте ще такі гострі стріми по адресу Володимира Зеленського? Що може вас провокувати на такі висловлювання? Ну з мого боку ніяких крамольних висловлювань не було а чітке висловлення думки можете ще раз передивитися той стрім, і зазвичай такі стріми я роблю раз в тиждень. Називається «Вечірнє чаювання Софією Фединою. Слідкуйте за анонсами. Є запитання далі, гортаємо стрічку, бо багато вибирали. Оксана Білоножка запитує пані Софія. Вам була би різниця під яким пам'ятником, якщо Донецький і Луганськ повернуться в Україну? Я не зовсім зрозуміла питання під яким пам'ятником, але Донеччина і Луганщина це Україна, і вони повернуться сюди передусім, коли Москва виведе свої війська, бо ми їх звідси радше викинемо. Коли терористи і московські найманці та посіпаки вони будуть зачищені з цієї території, а на цій території буде контроль українського війська, українських прикордонників і будуть встановлені українські цінності. Пам'ятників можемо наразі не ставити. Головне відбудувати Донецький аеропорт і Луганський аеропорт і підняти українські прав. Запор. Уляна Юзвяк запитує: <кхм> скажіть, будь ласка, де би мав бути президент, коли сталася трагедія з українським літаком? Чому не було одразу реакції від гаранта? Обирали ж президента, а отримали туриста? Ну, бачите, дуже гарне запитання, тому що насправді де би не був президент у цей момент. Він мав би моментально кидати усі справи, летіти в Україну. Так само це стосується міністра внутрішніх справ, голови служби безпеки України, голови Верховної Ради, голови офісу президента, міністра оборони. Як ми бачимо, більша половина ради нацбезпеки і оборони просто була відсутня в країні, і ніхто не спішив повертатися із відпусток. Щодо того, що президент був в Омані, я думаю, з цим ми маємо ще більше розбиратися не тільки в контексті внесення змін у декларації, але щодо того. З ким він там вів переговори і чому так довго чекав перед тим, як заявити про свою реакцію на захист української держави, моє особисте позиціонування, що він чекав від машків темників від Московської Федерації, а це створює ще більшу кількість запитань. Але для нас є найважливіше, щоб влада в Україні відстоювала український інтерес і в контексті з тим, що сталося в Омані та пізніше зі збитим літаком в Ірані, ми розуміємо, що якщо з українцем щось стає. То на нього влада буде чхати і то глибоко і забувати, тому що в даному випадку, коли увесь світ цивілізований, вже від оголошує версію про збитий літак, наш президент каже, що це непонятно понятно, і що треба розобратися, коли ми маємо. Збитий літаки ми зустрічаємо наших співгромадян тут, на жаль, скорботно. То чомусь ми маємо ситуацію, що наших воїнів, яких вже загинуло на передовій, не менше ніхто не зустрічає. А навпаки, розказують, що там, де мінометні обстріли, зокрема в золотому, що там тише і все спокійно, це означає, що владі байдуже щодо української України. Можливо, що до колонії Московської Федерації їм не байдуже. Вікторія Столярчук запитує, ви критикуєте президента Зеленського та всю команду. Може щось порадити та напишете йому план дій. Наприклад, якби у вас була особиста зустріч з Володимиром Олександровичем, що би ви йому сказали? Перш за все не робити та робити. Ну, перш за все, я вже навіть публічно через засоби масової інформації неодноразово зверталася до пана Володимира Зеленського, щоб ми зустрілися, і для початку, щоб якщо в нього є до мене претензії і питання, щоб можна було це обговорити в особистому порядку. А щодо порад, ви знаєте, тут не можна говорити загально, можна говорити тільки по дуже конкретних ситуаціях. І, наприклад, що стосується вище згаданої ситуації зі збитим літаком в Ірані, я би йому порадила передусім. Ну, вже запізно називається, щоб він звернувся до е, негайного скликання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, щоб він закликав Іран міжнародне співтовариство до створення міжнародної слідчої комісії, яка вивчатиме і обставини збиття літака, і не давати в жодному випадку розслідувати Ірану це одноосібно. Я би йому сказала, що має бути розслідування також і української сторони. Е, чому сталася ця ситуація? Чи це не було створено до речі, додаткової загрози життю президента, президента, хоча б напевне більше ніж він сам створює загрози в своєму життю, то там вже немає інакших варіантів. Чому він щоб він мав би зокрема дотримуватися наших домовленостей щодо надання наших розвідданих нашим закордонним партнерам? Бо, зокрема, те, що була заява Ради нацбезпеки і оборони України про те, що ми мали дані. Розвіддані про ситуацію в Ірані перед тим, як їх отримала Америка, це означає, що ми не виконали наших зобов'язань і підставили наших міжнародних партнерів. І, от, по кожній конкретній ситуації, зокрема, я можу сказати багато інших людей, навіть з інших фракцій, з інших середовищ, про це говорять. Єдина проблема, щоби президент хотів чути і. Насправді, якщо людина є тверезомисляча і освічена, і не байдуже щодо держави, то кожен елемент критики можна сприймати як урок, і ми критикуємо тому, що нам болить. Якби президент, хоча б мінімально хотів чути і хотів діяти на користь держави, напевно, ми би всі тільки підставляли плече. Ілона довгань запитує, запитується, чому Софія Федина не поїхала в Давос. Я не маю 35 тисяч доларів для початку, щоб зробити внесок для того, щоб отримати доступ до Давосу. І так я вважаю, що треба дуже добре питати у депутатів, які туди поїхали, за які кошти вони це зробили. І до речі, якщо це їм проплатили чи це був подарунок, то це так само має бути відображено у декларації. А, натомість дуже важливий момент, щоб кожен із депутатів, їздячи на будь-який міжнародний форум, не використовував його для для, для забави піару чи того. Щоб там взяти шапочку в Давосі, чи, чи зробити гарні фоточки. Кожен з депутатів зобов'язаний працювати і е, здобувати ті чи інші речі для своєї держави. Ну а я, наприклад, навч... станом на вчорашній день, я мала велику приємність бути на Тернопільщині, область за якою я закріплена нашою фракцією, мала нагоду спілкуватися з людьми, брати участь у заходах з нагоди річниці з луки. І мені видається, що для мене, як для народного депутата, це саме було те місце, де я мала бути. От ви сказали, за які гроші поїхали народні депутати. В змі є інформація, де і сам Давид Арахамі, голова фракції Слуга народу та його колеги по фракції, говорить про те, що вони поїхали за спонсорські гроші, і дав ці гроші ніхто інший, як олігарх пан Пінчук. Запитання до вас вже від мене. Ви би поїхали за гроші олігарха незалежно від прізвища. І чи не буде мати олігарх потім тиск на цих народних депутатів? На вашу думку В даному випадку це був акт купівлі-продажу, тому якщо вони хочуть. Продаватися, якщо для них це нормально, так це їхнє право. Але потім не треба а, імітувати боротьбу з олігархатом. А в моєму варіанті я не продаюся, і якщо я не маю змоги це зробити, то я не їду. А, напевне, для мене найбільш прийнятним був би момент, якщо це я не маю коштів за це заплатити. Що це щоб це було офіційне запрошення від саме форуму в Давосі від організаторів, але ви знаєте, кожен має діяти згідно зі своєю освітою і сферою діяльності, тому. Економіка це не моя професія, і це не та сфера, в якій я можу найбільше захистити український інтерес. От дуже хотілось би поїхати на Мюнхенський безпековий форум, документи якого я зі своїми студентами активно вивчаю посторінково по кожному реченні вже кілька останніх років. але не знаю, чи буде можливість це зробити цього року.